Можна за увагу додати? І- Це Сергій Так, Петрухін, будь блок ласка. Воля. Стася Глінік, я так розумію, ми зараз не в ефірі, так? Нас ніхто не бачить. У нас іде запис, і він буде викладено на YouTube. Що зараз комісія по адукації робить у дадений момент? Як вона змагається з режимом? Репресії протягуються 5 год. А що ми зробили за 5 год, каб яны не протягувалися? Робили все, каб суддельники Лукашенка тут вучилися, каб яны атрымували адукацію. Яны ж сюди їздять у Європу, на Захід і роблять все, що їм. Кольким людям, полізняволеним, ви допомогли? Кольким ви допомогли каліновцам з образованням зробити? Я вось гэтае пытанне зараз тоді переадресовую Тетяні Шцовой. Кольким людям ви допомогли? Колькость? Ну, гэта у мяне зараз няма, выбачайся, такой докладной статистики. Поэтому типа вопросы, пожалуйста, прошу вас, Сергей, задавайте уже как профессиональный политик, а не как дилетант. Адказнасць, яна немінуема. Яна будзе. Так ці інакш. Раней ці пазней, Сергей. Я вас упэўню. Не, я в гэтым ніякай адказнасці ад таких рэвалюцыянераў, як мы, не будзе. Не будзе. Так само, Не. нават на все ваши